Коли почалась війна, ми одразу почали, звісно, ми вже в печі повідміняли заходи. Місяць люди тут жили постійно. В основному там на одну ніч вони залишались. З тим, щоб тут переночувати, Санчику дзвонили кожних 10 секунд. У нас телефони просто не вимикались. Нам дзвонили люди просто постійно. Ти питаєш, а звідки у вас мій номер? А вони кажуть, так він вже ж у всіх є. Типу, вже всі. Да, це був якраз такий момент, коли навіть не треба знати, де твій номер, він просто є. Ми розуміємо, що у нас є ресурс цього простору. Плюс це таке напівпідвальне приміщення, воно зараз укриття. І у нас тут в дворі є облаштоване бомбосховище, тобто ми людям говорили, бо люди приходили дуже з різним психологічним станом, там з пилу, з жару, там з Херсону вибрались, з Харкова виїхали, там їхали 14-18 годин, приїжджали, і вони були там в різному стані. Але дуже багато митців, наших знайомих, пішли в ЗСУ. І, відповідно, від них перший період там постійно приходив запит, намагалися їх забезпечити тим, що могли, тим, що було потрібно. То місто стало абсолютно строкатим. І отак ідеш по місту, зустрічається тобі там режисер, або там оператор, або там художник і так далі. І вони такі, що у вас? Типу, може якась робота, може є якесь ще щось, може можна до чогось долучитись, давайте якісь проекти робити. І ми таки зрозуміли в цей момент, що нам треба повертатись до своєї профільної діяльності, до культури. Ми вирішили, що піч може стати таким прихистком саме для митців, якихось там ідей, колаборацій. Ми за цей рік в печі зробили більше 200 заходів, 200 заходів от в такому просто підвалі, з абсолютно різними організаціями, в партнерстві, з переселенцями, з дітьми-переселенцями, просто з активістами, просто з вінничанами, тобто з митцями. Типу, абсолютно дуже величезний, якийсь навантажений, важливий рік, і навіть не можеш сказати, що ти якби не жив цей рік. Ми вирішили зробити таку студію, де можна записуватись. В принципі, тут можна і просто посидіти, попрацювати, якщо треба. Можна музику записати, наприклад, свою. І тут у нас, звичайно, галерея наших афіш. Ми її просто розвісили і ще раз згадали. Ті, що влізли. Боже, скільки проєктів насправді було, скільки людей приїздило у Вінницю. Хочемо перелаштувати простір так, щоб він автономно працював і щоб люди могли приходити сюди і працювати, бо я була в коворкінгу, те, що дуже актуально, люди просто сидять отак один в одного умовно майже на голові, тому що всі шукають світло, всім треба продовжувати працювати і так далі. І ми хочемо створити тут умови, щоб піч повноцінно працювала з графіком роботи з ранку до вечора, щоб люди могли прийти, попрацювати. Це ось ця кімната, яка зараз в процесі монтажу. Ми вже тут все перефарбували, але щось, напевно, що будемо перефарбовувати, да, Бодя? Тут буде Бодіна кав'ярня. Це барна стійка, це все робоча зона, і там будуть столики для роботи. А на поличках будуть вироби. Така типу як барахолка, коротше. Ми хочемо тут продавати вироби. Коли почалась війна, тут був взагалі гуманітарний склад. Тут у нас коробки лежали з всілякими там з допомогою. І тут жили люди теж. От в Скалолазці, коли була Скалолазка, тут були мати. І ми просто на ці мати стелили, і люди тут спали, ночували з першого дня. З 25-го вже до нас заїжджали перші 2 місяці. Тут всюди, тут і в тій кімнаті всюди жили люди. Ми були такий шелтер, приймали переселенців, тих, хто потребував. Друга зала – це основний зал, який ми побудували під час пандемії. Тут років 15 просто було завалено всім, чим тільки можна. Від макулатури до надувних лодок, різний став. Хотіли зробити такий собі, трішки прибрати і зробити офіс, щоб ми могли працювати. А врешті-решт виявився цілий мистецький центр. У нас відбуваються всілякі події мистецькі. Це можуть бути театральні вистави, і концерти, і семінари, тренінги. Тобто це така велика кімната, яка, по суті, ми її використовуємо в різних цілях. Це твій спочатку м'яка, це Оля і Іда спочатку. Це твій сон. Після цього ти, уже ти, не Іда. Сон
уже я не Оля. Могу даже снять. Сон. Сон. Иди там. Да. Давай. И ты, ну сейчас я сделаю. Это мой сон. Ярче сон. Да. Да. И я себе после этого продам. Я надеваю. Да. Это актеры Харківського театру «Березіль», які тимчасово, ну тут, щоб не сидіти без діла, ми такий творчий спільний проєкт. Діти через, десь навіть через якісь приколи, через геги, через сміх, через якусь легкость, от тему смерті показати, бо вона все одно важка. І якщо її дуже лірично і показувати, воно буде тяжко. Коли ми будували піч, у нас був такий челендж, ні дня без ріки. Ми цілий день будували, всі в мінваті, в бетоні, і ввечері, після роботи, кожен день з печі виходили на кладку і купались тут в Бугу. Так що вода для нас це просто щось дуже важливе. Люди мистецтва, люди культури, митці повинні створювати якісь нові форми. Все, що відбувається, потрібно нотувати, документувати, архівувати. І кожен це може робити так, як він вміє. Ми повинні всі разом показувати, хто ми є через культуру. Що таке українці? Хто такі українці? У мене одразу було відчуття, що Україна – це якесь таке енергетичне поле суцільне. Всі об'єднані однією ідеєю, і ця ідея просто допомагати один одному. Це феноменальні якісь речі, коли там будь-які питання вирішували за 5 хвилин. Українці під час війни, все, що вони роблять, це якась неймовірна історія. І мене постійно, кожен раз це надихає, підсилює. Це приклад, напевно, просто героїчної волонтерки. Це дуже молоденька дівчинка, яка у Вінниці просто робить якісь неймовірні речі. І вчора вона попросилась до нас в піч, щоб ми тут щоб їй легше було це все укомплектувати, але насправді на початку війни та кімната і частково ця, це було не подібне, але теж таке все закладене в коробках. Завтра у нас тут мистецький простір, а сьогодні була вчорашня ніч, коли хлопці звозили це все, ці коробки сюди зносили. І є сьогоднішня ніч і завтрашній день для того, щоб це все упакувати. Саша забезпечує медикаментами бойових медиків, і це не просто її зараз задача. Це її робота, це її життя, це от все, що рухає нею, по суті, в цей час, поки в Україні війна. Ось турнікети, я можу вам продемонструвати. Це є турнікет, оригінальний кат, 7-го покоління, дистриб'ютора Веро. Це є насправді в кількості 350 штук, нам закупив базарський осередок. Хто розбирається, турнікети це дуже дорого. Як і весь такмет, турнікети це просто номер 1. І також бандажі, ось те, що ви тут бачите, це є 4-дюймовий бандаж. Він дещо менший на 2 дюйми, ніж 6-дюймовий бандаж. Насправді, ось ці 2 коробки, тут насправді ще трошки є більше. Ці рюкзаки створюються, саме самі сумки, так, вони створюються київською командою, українською командою. Я думаю, що для людей, які тямлять на рюкзаках, просто сама оця модульна система, різні вшивки, які дозволяють, як бачите, дуже зручно організувати тут ножиці, можна зручно помістити, декомпресійні галки, лубриканти, назофарингеальні трубки. А окрім того всього, тут ще є кишенька божественна, вона мені просто подобається, тому що більшість людей чомусь, які тільки вперше бачать такий рюкзак, вони чомусь її не помічають, але насправді, як ви бачите, вона доволі
містка. Вся матеріальна база вона взагалі локалізується переважно в мене в кімнаті, в моїй квартирі, в моїй кімнаті, в коридорі, там, на кухні, в кімнаті мами, в кімнаті батька, там, брата. Ось, і це доволі незручно. Тобто піч – це супер зручне місце, в якому можна все це дуже зручно розкласти і скомплектувати. Можна ось так, можна. Але я все-таки волію за от таку розкладку, тому що розраховано, якщо ти відкриваєш зверху. Якщо от є такий запит, то ми завжди намагаємось все так підлаштувати, щоб це було можливо в печі. Ми не можемо всі закрити очі і зробити вигляд, що у нас немає війни, і давайте будемо там жити, продовжувати займатися культурою і так далі. Це просто те, що необхідно робити так чи інакше. Тому ми намагаємось як можемо від благодійних заходів, коли ми перекидаємо кошти на ті самі забезпечення або медиків, або просто військових. Від того, щоб допомагати, треба відвести, привезти. Весь рік такий. І піч в тому числі. В нас от таке все, абсолютно все перемішане. Росія хоче збити з пантелику, але ми не повинні піддаватися, і ми повинні навпаки ставати ще сильніше, ще активніше. Об'єднуватись один з одним, допомагати один одному. І так ми тільки можемо перемогти, так ми можемо стати сильнішими, і так ми можемо стати новими. Незважаючи на те, що війна вже триває майже рік, і всі справді втомлені, але десь знаходяться все ж таки ці сили, знаходяться ці ресурси для того, щоб продовжувати допомагати. Є усвідомлення того, що ти тут в Україні війна, і поки не буде перемоги, ніхто не буде зупинятися.